Працівники СБУ разом із військовослужбовцями затримали громадянина на Росії. Він обстрілював українські позиції поблизу Слов'янська. В нього і гостинники вилучили автоматичну зброю та набої. За словами росіянина, він приїхав до Слов'янська на початку травня. За вбивство українських солдатів йому обіцяли добре заплатити. Предлагал мне деньги в размере $1000 выплачивать на 3 недели. Он сказал, что придется убивать украинских солдат.